Отже, доброго дня, дорогі друзі, доброго дня, шановні учасники, доброго дня, шановні гості. Дуже раді зустрічі з вами у першій столиці України, у місті Харкові, сьогодні на третьому всеукраїнському фестивалі конкурсі хореографічного мистецтва «Харків Best Fest 2017». Ваші оплески. Цю вправу – центр дитячої творчості «Моряна», місто Одеса. Шеремет, концертный здоров! Ваши обыски! Браво, Одесса!